Вітаю, друзі! В ефірі програма «Гість у студії» про оновлене шкільне меню та безпечність дитячого харчування. Поспілкуємося сьогодні. А у студії телеканалу «Сфера ТВ» представники Головного управління Держпродспоживслужби у Рівненській області. Це Олена Аранчій, начальник відділу безпеки середовища життєдіяльності управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства. Я вас вітаю в нашій студії. А також Анатолій Голубовський, начальник відділу державного контролю управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини. Вітаю вас. Доброго. Панове, хотілося б розпочати з того, що от якраз з 1 січня 2022 року оновлене шкільне меню стало, скажімо так, обов'язковим. Раніше були тестові режими, зараз вже є певний перелік нових продуктів, які мають вводитися, дещо інші технології. Давайте розпочнемо, Анатолію, якщо говорити про сам склад їжі, про самі продукти. Які ключові зміни зараз були внесені? Ну, в першу чергу, це нове меню і ці норми харчування, які були затверджені постановою Кабінету міністрів, передбачають формування здорового харчування у закладах освіти, а також профілактику та попередження, зменшення рівня захворюваності серед дітей на захворювання, які можуть бути пов'язані із харчуванням. В першу чергу, це є серцево-судинні захворювання, захворювання шлунково-кишкового тракту, а також різноманітні обмінні та ендокринні захворювання. Нове меню передбачає зменшення споживання кількості цукру, зменшення споживання кількості солі, також зменшено споживання так званих швидких вуглеводів, тобто це хліб, хлібобуличні вироби, кондитерські вироби, картопля. Заборонено споживання напівфабрикатів, різних консервацій, консерв і ковбасних виробів, різних гатунків та сортів. Дякую. Тобто ми говоримо про те, що певні продукти зменшили їх кількість, скажімо, в раціоні, певні додалися, так? Але ж не продуктами єдиними, як то кажуть, тобто важлива ще і технологія приготування. Чи були тут певні зміни, якщо так, поясніть, які? Якщо ж ні, то якою все ж таки вона має бути, якщо ми говоримо про шкільне харчування? На сьогоднішній день розроблено ряд нормативно-правових актів, збірників рецептур страв для шкільного харчування і харчування в закладах оздоровлення для дітей. І, відповідно, цими збірниками передбачені технологічні карти на страви. Відповідно до цих технологічних карт працівники харчоблоків закладів освіти повинні здійснювати харчування. Повинні здійснювати приготування харчових продуктів. Ну і важливе значення у цьому має наявність відповідного технологічного обладнання на харчоблоках. На сьогоднішній день харчоблоки закладів освіти модернізуються, осучаснюються, придбано технологічне обладнання, яке дозволяє швидко, якісно, ефективно і безпечно готувати харчові продукти для школярів, а також для дітей дошкільного віку. Ви знаєте, коли обговорюють цю тему, то досить часто якраз ви зачепили тему обладнання, тому що ми можемо змінити технологію, продукти, але обладнання це досить така вартісна річ, так, грубо кажучи. І наскільки, от якщо з вашого погляду, ви ж перевіряєте все ж таки ці всі речі, є ще проблема того, що ну все ж таки не всі школи, не всі навчальні заклади досить сучасне мають обладнання? Так, є, особливо в сільських населених пунктах, реформа шкільного харчування в частині заміни технологічного обладнання є дещо повільнішою, але все-таки всі прагнуть до кращого і все змінюється на краще. Дякую. Ми вже поговорили про продукти, про сам склад, про технологію. Ну і ще один важливий момент, який, власне кажучи, Держпродспоживслужба, я так розумію, контролює, я про санітарні вимоги, про безпеку якраз санітарну. Які зараз маємо вимоги, основні, ключові, і яка наразі ситуація з цим? Ну так, ми контролюємо, як ви сказали, санітарні вимоги або гігієну самого приготування їжі. Технологія приготування і склад цього харчових продуктів, це якісний склад. А ми контролюємо, щоб була безпечна їжа, щоб людина споживала так само, той школяр, це не було шкідливо для його організму після того, як він спожине. І тут є такий важливий склад, як гігієна, щоб персонал був навчений, щоб як це готувати, як це робити, як контролювати. В технологічних картках все прописано, як це робити, правильно робити, при якій температурі, скільки часу це, але персонал повинен це контролювати і знати, і вміти це робити. Якщо дотримуватися цих вимог, тоді, якщо це буде не дотримано, не при тій температурі, не той час це буде приготування йти, значить продукт може бути шкідливим для тієї самої дитини. Це такі з основних аспектів. І ми ці питання перевіряємо,
всі ці питання, є відповідні акти, які є затверджені для перевірки. І ці всі питання, акти гігієни здоров'я персоналу, гігієна приміщень, всіх поверхень, які мають контакт з харчовими продуктами, це все в закладах освіти перевіряється, там, безумовно. А чи має бути відповідальний, власне кажучи, хто відповідає в результаті, якщо раптом перевірка і щось не так? Це директор, чи має бути відповідальна людина? Тут стоїть питання, відповідає той, хто здійснює харчування в школі. Якщо це працівники харчоблоку знаходяться в штаті даної школи, значить буде відповідати керівник. Якщо ж це хтось орендує це приміщення і здійснює якийсь бізнес-оператор, бізнес-оператор, зайшовши на цю кухню, на харчоблок, він відповідно бере на себе всю відповідальність. І тоді, в разі як виникне якісь невідповідності, буде відповідати бізнес-оператор, який здійснює харчування дітей. Дякую. Проговорили ми всі три моменти, в принципі, організації того, як би це мало бути і було б добре, щоб наші діти так харчувалися. І повернемося все ж таки до того, що найбільше, мабуть, інфопростір сколихнуло. От на тлі після новорічних свят батьки вже пишуть у всіх спільнотах, а як вам нове шкільне меню, а як вам ці зміни. І думки, ви знаєте, є різні. І саме цікаво, що органи Держпродспоживслужби якраз і затверджували це шкільне меню для кожного закладу, я так розумію. Хотілося б почути детальніше, як відбувався, власне, цей процес, тому що я знаю, що, в принципі, заклади можуть скористатися вже запропонованим переліком або зробити свій. Як це відбувалося? Яка наразі ситуація? Чи всі школи вже затвердили на Рівненщині це меню? Ну, дійсно, є ще наказ Міністерства охорони здоров'я України, в якому передбачено перспективне 4-тижневе меню для закладів освіти і технологічні картки типові. І якщо заклад освіти це буде меню використовувати, ці технологічні карти, значить, в такому випадку вони не погоджують із Держпродспоживслужбою цього перспективного меню. Якщо ж виконавці цієї роботи вносять якісь корективи, зміни, щось додають нове, то таке меню обов'язково погоджується із органами Держпродспоживслужби. Дієтична сестра або це може бути відповідальна особа за організацією харчування, формує, складає меню, подає на затвердження керівникові закладу освіти або керівникові підприємства харчувальника, і після затвердження меню подають до Держпродспоживслужби на погодження. Такі меню аналізуються, і якщо немає пропозицій, зауважень, недоліків, в такому випадку ми погоджуємо меню, заклад освіти може з ним працювати. Якщо ж виявляються ті чи інші недоліки, або у нас є пропозиції, ось в такому випадку меню повертається на доопрацювання. Меню має бути обов'язково погоджене із Держпродспоживслужбою, це передбачено нормативно-правовими актами, в тому числі і новою цією постановою Кабінету Міністрів. А ще цікаво почути, як заклади Рівненщини переважно взяли те, що їм запропонували список згідно постанови, чи все ж таки затверджували окремо якісь свої варіації цього меню? Ну, в нашій області є різні ситуації. Наприклад, по районах і по територіальних громадах розробляють єдині меню для закладів освіти. Наприклад, для єдиної територіальної громади, де є, наприклад, 5 освітніх закладів, може бути одне меню. Так само і для дошкільних закладів. Можуть бути індивідуальні підхід, коли готують для кожного закладу освіти свої меню. Тобто були і такі варіанти, що брали різні варіації. Так. Ще цікаво почути, власне кажучи, про перевірки. Ми вже з вами теж зачепили цю тему. Знаєте, батьки зараз досить часто скаржаться на ті чи інші речі у школах, у навчальних закладах. Як відбуваються, власне кажучи, перевірки? Чи можна поетапно, чи є якийсь план цих перевірок навчальних закладів на безпечність, власне кажучи, харчування? Чи це відбувається згідно плану, чи згідно скарг певних? І який сам процес? З процедури перевірки закладу? Так, взагалі всі перевірки, які зараз відбуваються бізнес-операторів, вони орієнтуються на бізнес, на ризик-орієнтований підхід. Тобто є постанова Кабінету Міністрів, згідно якої оператор ринку відноситься до одного зі ступенів, чи низького, середнього, і відповідно того його перевіряють один раз в рік, два рази в рік, тобто до якого ступеня він відноситься. Так само шкільні заклади постійно вносяться в план роботи, на 21 рік, та саме на 22 рік план роботи внесені, але в зв'язку з тим, що у нас ковід і планові заходи були заборонені, то в цьому році планових заходів по освітніх загальних школах не було.
Але є в нас таке ще по закону, як позапланові заходи. Тобто це може бути доручення прем'єр-міністра, яке в нас на даний час є, доручення прем'єр-міністра перевіряти школи, скарги батьків, і ми тоді йдемо на позапланові заходи. У 2021 році в нас проводились тільки позапланові заходи, як я вже сказав. Було проведено 200 заходів таких у нас по школах і 13 аудитів системи ХАСП. І за наслідками, коли виявлялися якісь порушення, то тоді оператору ринку видавалися відповідні обов'язкові до виконання приписи для усунення цих порушень. Ну, коли скарги батьків, то зрозуміло. Ви ще говорили про доручення прем'єр-міністра. Про що йдеться? Є доручення прем'єр-міністра, яке доручило нам перевіряти школи на якраз саме шкільне харчування щодо його безпечності. І якраз по цьому дорученню ми здійснюємо позапланові заходи. Зрозуміла. Ще один не менш важливий момент. Я про харчування дітей з особливими дієтичними потребами. Виявляється, в нас є таке поняття, так? Яка зараз ситуація, які є, власне кажучи, правила, вимоги? Чи з приводу цього виникають якісь певні конфлікти, можливо, ситуації? Ну, для того, щоб організувати дієтичне харчування в закладі освіти, необхідно три обов'язкові такі складові. Це має бути рішення засновника або керівника закладу освіти про приготування таких страв і реалізацію. Це має бути згода батьків обов'язково на це. Ну і, звісно, має бути висновок лікаря, сімейного лікаря або лікаря-педіатра про те, що дитина потребує дієтичного харчування. На сьогоднішній день є два варіанти організації такого харчування. Перший варіант – це коли керівник закладу освіти або засновник створює умови для споживання такої їжі, тобто батьки готують дитині їжу вдома, а вже в школі, в закладі освіти створюються умови для того, щоб дитина з'їла цю їжу, тобто її підігрівають, має бути місце обладнане для такої дитини. Ну, вона взагалі-то не відділяється від колективу, але такі вимоги є. Ну і другий варіант – це коли готують такі дієтичні харчові продукти на харчоблоці, ось, і відповідно діти вже в колективі їх споживають. Для цього треба, звісно, забезпечити окремим посудом, обладнанням, дрібним інвентарем, тобто мати окремі дошки, ножі, мати кастрюлі окремі, погодити таке меню, знову ж таки, із органами Держпродспоживслужби, навчити персонал, як це робити, і тоді, відповідно, проводиться приготування страв для дітей, які потребують дієтичного харчування. Наразі на Рівненщині заклади, в принципі, використовують таку систему, харчують цих дітей, чи не дуже? Ну, у мене є інформація лише про те, що відділ освіти Вараського міськвиконкому зараз організував харчування для дітей у своїх закладах, які не переносять глютен. Досить успішно і, для прикладу, можу ділитися своїм досвідом, інформацією із іншими територіальними громадами, які бажають організовувати таке харчування, у яких є такі діти. Тобто з часом все ж таки ця система розвивається і увага буде приділена, так, будемо сподіватись, так, і таким дітям. Ще один важливий момент, окрім шкільних їдалень, та й про інші навчальні заклади освітні, якщо говорити, досить часто ми зустрічаємо ще також буфети, так? Тобто бізнес теж привозить певні продукти, певні харчі, діти можуть це купувати за свої кишенькові кошти. Яка тут ситуація, який перелік продуктів може бути або не може бути в цих буфетах? Перелік продуктів для реалізації у буфетах закладів освіти затверджений санітарним регламентом, який набрав чинності у 2020 році. І цей перелік теж є зміненим. У ньому заборонені цукри, заборонено використання ковбасних виробів, консервованих виробів, заборонено використання сирів різноманітних із добавками. Також заборонене використання кави і кавових напоїв. Відповідно до цього асортиментного переліку, відповідно до цього додатку, має розробитися асортиментний перелік страв, які реалізуються в буфеті, знову ж таки погодитися із органами Держпродспоживслужби, і тоді такий буфет має право працювати. Дякую. І тоді відразу хочеться почути про контроль за їхньою діяльністю. Чи це є окрема якась процедура, чи все ж таки в рамках уже планових перевірок? Як відбувається, якщо говоримо про буфет? Контроль так само в буфеті, як і шкільний
шкільних їдалень відбувається так само, як я вже казав, планово або позапланово. Якщо це бізнес-оператор, який здійснює будь-яку діяльність з харчовими продуктами, вони будуть перш за все зареєстровані. Тобто, якщо це той самий бізнес-оператор, то він перевіряється разом. Якщо це два різних бізнес-оператори, то вони окремо вносяться в плани, окремо перевіряються. І ще важливий такий момент, якщо, власне кажучи, вже ми до цього йдемо впродовж цього ефіру, якщо батьків не влаштовує харчування у школах, чи це товари в буфетах, чи які там їдальні вони отримують, як поскаржитися і які подальші дії, яких органів мають відбуватися? Ну, батьки це в першу чергу можуть, якщо це не можуть, не вирішується, ну, на місці питання, в першу чергу скаргу пишуть до нас. Територіальний орган Держпродспоживслужби, це може бути напряму до нас в область, чи територіальний орган в район можуть написати скаргу. І після цього здійснюється позаплановий захід, перевірка цього харчоблоку на дотримання тих вимог, які були вказані в скарзі. У нас в минулому році було таких 7 скарг, у всіх їх були здійснені позапланові заходи, складені були приписи на виконання, і два бізнес-оператори були притягнуті до відповідальності. Один на 48 тисяч, інший на 30 тисяч. Угу. І в одного було прийнято рішення про вилучення продуктів, оскільки вони були не марковані. А якщо цей продукт в їдальні є не маркований, значить він є вже не відповідає вимогам. І вони були ці всі продукти також вилучені. Ви кажете, були притягнуті до відповідальності. Тобто, якщо Держпродспоживслужба виїжджає на місце, робить перевірку, виявляє порушення, подальшими судовими справами теж займаються органи Держпродспоживслужби? Ну, якщо на нас вже потім бізнес-оператор розкаже, то тільки вже в суді розкаже. Є питання, в законі чітко визначено, за які порушення бізнес-оператор відразу притягується до відповідальності адміністративної, а за які спочатку пишеться припис на обов'язкове щодо виконання, а потім, якщо вже йдемо на перевірку виконання припису, і він не виконав припис, тоді йому складається також штраф. Таких в нас теж було двоє бізнес-операторів у минулому році. За невиконання припису вони також були притягнуті по 48 тисяч до штрафних санкцій. Зрозуміло. Ще важливий момент уже на підсумок нашої розмови. Маю по два питання, мабуть, до кожного з вас. Давайте, ми вже так частково підсумки 2021-го провели року. Пані Олено, з вашого погляду, які все ж таки є здобутки в 2021 році? Якими ви вважаєте от підсумки по своїй сфері роботи Держпродспоживслужби такі ключові? Ну, в зв'язку з впровадженням нових нормативних документів, з прийняттям владою нових нормативних документів, Держпродспоживслужба проводила широку роз'яснювальну роботу серед працівників закладів освіти, серед відповідальних за організацію харчування. Це були і наради, семінари, бесіди, лекції, консультації. Ось. І таким чином ми намагалися, допомагали впроваджувати ці нові перспективні меню, ці нові норми і цей порядок організації харчування у закладах освіти. Тобто досить масштабна така робота була проведена. Так, пане Анатолію, з вашого погляду, от ключові такі досягнення, підсумки за 2021 рік? Ну так, приємно, що все, що змінюється, йде до кращого. Наші діти харчуються, нам як батькам це приємно, що нове меню затверджено і що все-таки рухається до кращого, щоб наші діти були здорові і вони привикали до здорового харчування, відходили від тих всіх старих стереотипів. Я думаю, що частково все зміниться і наші діти вже будуть, своїх дітей вже не буде таких проблем з харчуванням, вже будуть вони здорову їжу все-таки споживати. І люди з часом почнуть краще це все сприймати, ці всі зміни, так? Тому що зараз неоднозначно. Ну і на завершення, по кілька слів також, які завдання все ж таки перед усім, на тлі цієї реформи, на тлі цих змін ставити на цей рік перед собою? Ну, знову ж таки, ми будемо продовжувати роботу таку інформаційно-аналітичну, роз'яснювальну, яким чином, як впроваджувати, як змінювати шкільне харчування. Ну, і проводити перевірки, проводити планові, позапланові заходи для того, щоб харчування було якісним і безпечним у закладах освіти нашої області. Дякую. І на завершення, Анатолію, ну, вже хочеться сподіватися, що 22-й рік буде менш карантинним, так? Які плани з приводу контролю безпечності? Чи є вже ці плани перевірок закладів на 2022 рік? Так, безумовно. Плани до 1 грудня кожного року затверджуються, оприлюднюються. Вони вивішені на нашому сайті, на київському сайті Держпродспоживслужби.
кожний бізнес-оператор може подивитися, чи є він в плані, і чи буде він перевірений. Питання в тому тільки, що плани по безпеці харчових продуктів, там не вказується дата перевірки. Тобто ми приходимо в будь-який час, бізнес-оператор не знає, як... Але він точно знає, що його перевірять. Він знає, що його в цьому році перевірять, але коли до нього прийдуть, чи весною, чи осінню, він цього не знає. Це таке теж нововведення для того, щоб бізнес-оператор завжди був в тонусі, а не знав, що там прийде. Прийдемо до нього там 10 вересня, він на той день підготувався, в нього все помито, прибрано і чисто. Це теж таке новшество в законодавстві, яке бізнес-операторів заставляє бути в тонусі. Ну що ж, будемо сподіватися, що такі новації, як з приводу контролю за безпечністю, так і з приводу самого, власне кажучи, складу дитячого харчування, підуть лише на користь нашим дітям та й взагалі суспільству. Я вам на цьому дякую за ефір і бажаю успіху у подальшій діяльності. Дякуємо за зустріч. Глядачам нагадаю, це була програма «Гість у студії». До зустрічі.